Честь всім! Це знову слово дня. І в нас їх завжди потрібна і досить цікава тема. Це подорожі. Адже літо на носі, або, як кажуть поляки, за пасом. І нам буде життєво необхідно скоро купити квиточок або просто сісти у потяг. Майже кожна подорож починається з вокзалу, а вокзал польською мовою називається «дворець». От уявіть собі ситуацію. Сідаєте ви у таксі і кажете «На дворець попроше». А таксувкаш, тобто водій, питає вас «ПКС чи ПКП?». Може, хтось би і розгубився, тільки не наш підготовлений глядач. Чому саме, дізнаєтесь зараз. Дворець ПКП означає «залізничний вокзал». Отже, наша загадкова абревіатура ПКП, зараз спробуємо вгадати, що це. Ось варіанти. 5 крутких папіросів, пол кіло помідорів чи польське колеє панствове? Правильно, польське колеє панствове. Отож, колій з польської означає не колія, а залізниця взагалі. Але ще будьте готовими до декількох сюрпризів. А саме, слово тор – це ніякий не тор. А колія? А слово шини означає рейки. І взагалі, слово поїзд зовсім теж не те, що ви подумали. Поїзд – це будь-який вид транспорту. Тобто, почонг – це також поїзд. Так само, як і автобус, самохід, статек чи гелікоптер. І пам'ятайте, якщо вам потрібно купити білет на почонг, то подбайте про те, щоб це був білет з місцівком, тобто такий, який передбачає місце для сидіння. І, до речі, про квитки. Касир може вас запитати, який білет для пана – нормальний чи ульговий? Насправді всі квитки є нормальними. Просто ульговий – це пільговий квиток, а нормальний – це квиток за повну ціну. І на завершення – анекдот. Приходить блондинка до каси і мовить: «Дінь добрий, попрошу білет до Варшави». «Нормальний?» – питає їй касьєр. «А це виглядам на ідіотки?» Więc życzę Wam tylko szybkich pojazdów. Do widzenia!